Росія модернізувала крилаті ракети Х-101. Ймовірно, окупанти зменшили радіус їх дії, але оснастили ракети другою боєголовкою. Про це повідомляє з посиланням на Міністерство оборони Британії у Твіттер. Як йдеться у зведенні, командування авіації дальної дії військово-космічних сил Росії підвищило летальність своєї головної крилатої ракети повітряного базування Х-101. У НАТО її називають АЕС-23 «Кодіак». Ймовірно, ракету оснастили, знову ж таки, другою боєголовкою. Російське командування авіації дальної дії протягом війни проти України намагалося змінити свої системи та тактику дій. Оскільки протиповітряна оборона України перехоплює велику кількість ракет, росіяни хотіли підвищити ефективність і використовувати більш старі ракети, бо запаси нових вичерпалися. Ця остання модифікація, ймовірно, зменшила радіус дії наполовину, зазначають розвідники. У Британії вважають, що росіянам не потрібна повна дальність цих ракет, щоб атакувати Україну. А от встановлення другої бойової частини призначеної для підвищення осколкової дії на ціль. Цілком ймовірно, що це зробить систему більш ефективною для ураження незахищених цілей, йдеться у зведенні. І Україна наздогнала Російську Федерацію у кількості виробництва дронів «Камікадзе», схожих на «Шахед-131» та «Шахед-136». Про це генеральний директор акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість» Герман Сметанін розповів в інтерв'ю «Армія Інформ». У нас уже підписано низку контрактів з приватними виробниками, переважно це стосується ліцензійного виробництва. Так, зокрема, йдеться про виробництво дронів. Приватні підприємства не можуть забезпечити потрібну кількість, тому ми підписуємо ліцензійну угоду і до виробництва залучаються наші підприємства. За його словами, це вже дало певні результати. Зокрема, у 2024 році Україна наздогнала Росію щодо кількості виробництва дронів «Камікадзе», схожих на «Шахед», а також у виробництві інших ударних безпілотників. І те, що на Росії вибухає, то все наше. Саме так сказав міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. І це факт, наголосив Сметанін. За його даними, робота щодо кооперації з приватними компаніями наразі триває. Окрім того, для розробки нових видів озброєнь залучено дуже велику кількість приватних підприємств-розробників, науковців, і є розробки більш інноваційні та такі, що відповідають завтрашньому дню. Потрібно терміново нарощувати виробництво, тому ми входимо в кооперацію з цими виробниками і в такий спосіб забезпечуємо поставку необхідного озброєння в ЗСУ. Литва готова відправити своїх солдатів в Україну для навчання. Про це в коментарі Financial Times заявила прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте. За її словами, є дозвіл парламенту на відправку військ в Україну з метою навчання, про що уряд говорив і раніше. Однак Київ поки що не звертався з відповідним проханням. Шимоніте визнала, що Росія вважатиме це провокацією, але додала, цитую, «Якби ми просто думали про реакцію Росії, то ми не могли б нічого відправляти. Кожного другого тижня ви чуєте, що хтось буде підданий ядерному удару». За словами прем'єр-міністра Литви, Росія посилює атаки на українську цивільну інфраструктуру, зокрема електростанції, школи та лікарні. Росія намагається спровокувати нову хвилю втечі людей з України через відсутність базових комунальних послуг, підкреслила політик. Щодо ядерних навчань, то Шимоніте сумнівається, що зброя буде використана, оскільки радіоактивні опади також потраплять і на Росію. Здебільшого вітри дмуть із заходу на схід, зауважила вона. І 8 травня речниця МЗС Росії Марія Захарова заявила журналістам, що якщо президент Франції Еммануель Макрон відправить в Україну війська, то росіяни будуть вважати їх законними цілями. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на агентство Reuters. Якщо говорити про деталі, то у лютому, нагадаю, Макрон викликав суперечки, заявивши, що не може виключити розгортання іноземних сухопутних військ в Україні в майбутньому. Французький лідер попередив, що якщо Росія переможе в Україні, то довіра до Європи буде зведена до нуля. Захарова заявила журналістам наступне, цитую, «Характерно, що сам Макрон пояснює цю риторику бажанням створити для Росії якусь стратегічну невизначеність. Мусимо його розчарувати. Для нас ситуація виглядає більш ніж визначеною». Додала вона також наступне, цитую, «Якщо французи з'являться в зоні конфлікту, вони неминуче стануть мішенню для російських збройних сил. Мені здається, що Париж вже має докази цього».
Кінець цитати. За словами Захарової, Росія вже бачить зростання кількості французьких громадян серед загиблих в Україні. Напередодні Росія ж викликала посла Франції в Москві, щоб засудити, так би мовити, провокаційну політику Парижа. Бурхливу реакцію Росії викликали заяви французького президента Еммануеля Макрона, який нещодавно поновив обговорення можливості введення іноземних військ в Україну. Франція засудила виклик свого посла до МЗС Росії, заявивши, що Москва використовує тактику залякування.